час, що так далеко був від нас. Про ті дні пам'ять в серці залиши. Де той час, що промайнув лише для нас. Ти прийди, ми будемо разом. Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Хочу зараз приготувати пиріжки з вишнями. Так от швидко. Не буду нічого розкладати, тикати пальцями, так по ходу. Отут десь розміщу список всіх продуктів, а по ходу вже будемо розмовляти. Беремо на пиріжки пів літра рідини. У мене там є посилання, я розміщу внизу під відео, де я роблю таке базове тісто для дріжджових пиріжків. Ну, по ходу можна там варіювати продукти, плюс-мінус, там, чи масло, чи маргарин. Я беру 250 мл молока свіжого і розгожу його водою. Ну, щоб довожу так, щоб було пів літра рідини. Тут у мене є вода. Зараз я підігрію в мікроволновці швидко. Десь на 40 секунд поставимо. Дріжджі. Ну, пів пачки десь візьму. Свіжі дріжджі. Візьму, щоб швидко підійшло тісто. На око. Так, цукор. Тепленько. Так, розведу дріжджі. Розітру сюди цукру. Так, можна розтерти їх отак, щоб вони аж пустили таку рідину, зійшли. Ну, можна просто перемішати. Влити молоко, можна все й не вливати, а так, половину. Добре розтерти і залишити, щоб піднялися, щоб активувалися. Так, дріжджі хай доходять, розходяться. Далі, тут поки просіваю 500 грам муки. Там видно буде, скільки забере тісто. Все роблю швидко, бо вже і так задержалась. Ходила то в магазин, то вишні рвала. Тут у мене 200-грамова пачка дріжджів. Ой, дріжджів, кажу, маргарину. Можна взяти масло, але у мене зараз маргарин непоганий. Беру 150 грам. Десь приблизно так, більше половини пачки. Чуть розтоплю в мікроволновці, не на сильну температуру, ну там на декілька секунд, щоб просто розм'якло. Якщо масло, достатньо там 100 грам, 80 на таку кількість. Десь спочатку на 30 секунд. Ну, отак от вистачить. Воно зараз дійде. Так, яйця на таку кількість тіста беру 2. Роблю отак. Вбиваю сюди 2 яйця. Розколочу їх отак от. І більшу половину тісто вилью. А третину яйця залишу, додам води, залишу на змазування пирожків. Дрожжі вже підійшли, ось взялися шапочкою. На столі бардак, не звертайте уваги, зараз я все приберу. Так, муку я просіяла. Тепер замішуємо тісто. Робимо лунку. Так, дрожжі.
розведені. Наливаємо рідину. Отак, поетапно усе. Рідину розмішали. Вливаю зразу, щоб позбуття. Яйце. Отак от вистачить мені, я думаю, на той. На змазування. Ще можна навіть більше. Отак. Сюди додам потім води ще. Так, солі. Думаю, чайну ложку з гіркою вистачить. Так. Ще рідини. Виливаємо всю. Так, і тепер ще цукру. Ми тільки, пиріжки ж будуть солодкі. То ще десь 2 столові ложки цукру отак всиплю. Бо однієї столової ложки мало. Можна 3 або 4 ложки. В залежності від того, як хто любить. Так, розмішали. Тепер я ще сюди просію муки. Всю. В останню чергу у нас йде маргарин. Будемо замішувати маргарином. Так, приберу свої цяцьки. Так, тісто вимішуємо. Додаємо за необхідності муки. І ще. Але дивіться, не переборщіть мукою, щоб тісто не було забите. Бо якщо тісто буде дуже густе, пиріжки будуть жорсткі і не смачні. І взагалі любе тісто, особливо дріжджеве, любе руки і довге вимішування. Вимішувати потрібно, хвилин 5. 8, а то й 10. Тісто мені ось вже яке. Думаю, що 800 грам муки мені вже вистачить. Тепер, якщо потрібно буде домішувати, я буду домішувати олією. Місимо тісто. Покажу потім результат. Я чуть-чуть додала олії. Ще можу додати. Десь в загальній кількості буде ложки 2-4 олії столової. Ну, ось таке тісто. Вона злегка може липнути до рук. Ну, нічого страшного. Змащуємо миску олією. Ставимо. Накриваємо полотенцем і ставимо відпочивати, щоб тісто підійшло. Мінімум на час це точно.